і грають і діти, які, ну, може, не в далекому майбутньому будуть захищати, я надіюсь так, будуть захищати честь нашої Хмельницької області і міста Хмельницького. Приклад тому команда Поділля, яка в цьому році грала в другій лізі. Ви бачили, що вчора ці хлопці, футболісти, грали в дитячо-юнацькій футбольній лізі, а вже цьогоріч вони приймали участь в професійних змаганнях.